Нове життя для речей, які вже не потрібні вам. Благодійний фонд «Квант Милосердя» оголосив акцію зі збору речей. Потрібні чоловічий, жіночий та дитячий одяг, взуття, білизна, предмети гігієни, іграшки та канцтовари. Благодійний фонд «Квант Милосердя» опікується жінками у складних життєвих обставинах, дітьми, літніми людьми і безпритульними. Для них і збирають ці речі. Приносити їх можна до 14 лютого за адресою проспект Яворницького, 16, це музей АТО. На екрані ви бачите номер Наталі Гулай, координаторки акції, вона також співробітниця музею. Дев'ятий канал так само долучився до благодійної ініціативи. Якщо є питання чи уточнення із приводу акції, можна звертатися за цим телефоном. Можуть бути речі в гарному, досить вигляді, але ж вони, в принципі, не є необхідними на сьогодні. Людина може пронести, поділитись. Жінки з дітьми, там, по-моєму, якщо я не помиляюся, десь близько 19 діточок. Тобто вони різновікові, і тобто, потреба в речах, десь щось зношується, десь щось псується. І у них ще є літні люди і чоловіки. Ну, з якимись складними, можливо, долями, але ж вони опікуються. Тобто надають такі речі першої необхідності.